М'яч проти команди Торпедо Білас, забив номер 17. Ты его взял, закрыл, Леш, нахуй! Уйди! Сзади! Вообще нету нихуя! Лоб! Дай нахуй сюда, не надо сюда его! Одна хвилина. Другий м'яч команди Торпедо Білас забив номер 10 Олександр Шестюк. Толечка! Что?
Итак, матч завершился. Лепшими гравцами у складі у команді «Динамо Брест» номер 32 Владислав Ясюкевич. У команді «Торпедо Беларусь» номер 3 Віталій Устінов.